Друзі, вітаю вас на першому міському. Велике питання. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, що ви з нашим телеканалом. Дякую, що приєдналися до нашого ЕТРу. І дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб всі великі питання, які ми тут ставили, були виключно мирні. Але сьогодні, на жаль, продовжується війна, тож наше велике питання про те, як закінчити цю війну. На минулому тижні почався і вже закінчився перший саміт миру, який відбувся у Швейцарії. Багато було у засобах масової інформації повідомлень про те, що казали представники різних країн, що казав президент Зеленський. Вже було дуже багато веселощів, наприклад, найдорожча фотографія за історію світу, ну і так далі, багато всього. Але що нам з того саміту миру? Коли мир наступить? Чи наступить мир саме зараз, після першого або після другого саміту? Чи є сподівання, що цей саміт миру допоможе нам, допоможе військовим? Ну, про все це сьогодні ми у великому питанні на першому міському і поговоримо. І першим гостем, який прямо зараз з нами на онлайн-зв'язку з Франції, це Андрій Шкіль, політичний оглядач. Пане Андрій, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Я впевнений, що ви слідкували за всім тим, що відбувалося у Швейцарії, дивилися на все те, що засоби масової інформації європейські з вашої позиції і українські розміщували. З вашої точки зору, що було закладено у цей саміт миру? Навіщо він був і який головний висновок для України? Давайте з головного висновку. Головний висновок для України, що новий етап дипломатичної, вживаємо це прямо слово, війни за перемогу розпочато. Новий етап. Звісно, до того, що Україна і зусиллями президента, і зусиллями інших громадських, дуже часто організацій, громадських ініціатив, позадержавних структур, з ініціативи іноземних лідерів, які брали на себе відповідальність за підтримку і відповідальність за дотримання слова перед Україною і підтримки, зробили величезні кроки. Справді, гігантські кроки. Уявити собі, що могло б бути, якщо б ці кроки не зроблено було на тлі такої навали російських окупаційних військ, тяжко. Але зараз наступний етап. Тобто відбувся момент від, скажімо так, якщо це не хаосу, але такого різнорівневого і різнонаправленого руху вперед, тепер це все класифіковано, об'єднано, постала нова інституція, побачимо, чи вона складає іспит, але вже зараз, сьогодні ми можемо сказати, що віхова подія відбулася. І ця віхова подія – це мирний саміт у Швейцарії. Так, там було багато навколо різних речей, які, можливо, швидше привертають увагу глядача і засобів масової інформації, тому що це сенсаційні процеси. Але, бодай одне, те, що категоричним прихильником і головним, я би сказав, рекламуватором, тобто рекламозабезпечувачем цього форуму, був, наприклад, президент Франції, який насправді дуже рідко робить такі речі. Він закликав своїх в відкритому тексті поїхати, він звертався до усіх лідерів і Європи в першу чергу, і світу, щоб вони прибули на цей саміт, бо він сам прибуває. На тлі цей саміт, що відбувався, на тлі інших вихових подій, підписання мирних угод з Сполученими Штатами і Японією. Хочу наголосити, що з Японією це взагалі перша угода, яка, звичайно, вона не військова, вона цивільна, і фінанси будуть йти на забезпечення цивільного сектору, але, на превеликий жаль, російський агресор дуже послідовно і тяжко руйнує український, властиво, соціальний сектор, той, що забезпечує електроенергію, водопостачання, забезпечення їжею, доступ до навчального процесу школярів і студентів. Все це Японія буде вкладати кошти, і це буде знов-таки перший такий фундаментальний успіх в цій частині світу. І Сполучені Штати. Звісно, що знов-таки саміт вже відбувався на тлі підписання угоди. Угода з Сполученими Штатами,
це одна з найважливіших угод при всій повазі усіх тих країн, з якими безпекова угода, з якими Україна цю безпекову угоду уклала. Тому що Сполучені Штати не просто стратегічний партнер, найбільший стратегічний партнер України, не просто країна, яка завжди була лідером у світових процесах забезпечення безпеки. Але це ще одна історія, бо Сполучені Штати після провалу, будьмо відвертими, провалу в Афганістані дуже тяжко йшли, причому двопартійно, і республіканці, і демократи, при величезному спротиві, звичайно, більшому спротиві демократів, йшли до підписання цієї угоди. Тому що підписання цієї угоди – це для Сполучених Штатів, на відміну від, можливо, декого із підписантів, це 100% зобов'язуючий документ. В тому все, що підписано там, Сполучені Штати дотримуються. Там багато, як кажуть, смачних моментів, і ці моменти обов'язково будуть виконані для України, і Україна отримує, я наголошу, окрему дорогу до успіху через дипломатію. Хоча, звісно, як казали колись на Дикому Заході Сполучених Штатів, добре слово – це непогано, але добре слово із револьвером – це дуже переконливо. І от українська дипломатичний шлях, нововідкритий, це непогано, але забезпечення переваги українських збройних сил над російським агресором – це ще краще для того, щоб шлях до дипломатичного розв'язання конфлікту був вирішальним. Плюс, це ще знов-таки, трошки відступимо назад в історичному контексті, відбувалося ще й на тлі серйозного потрясіння, яке відбувалося російсько-європейських, європейсько-російських стосунках, стосовно інформації про те, що в Україні будуть іноземні інструктори. Ну, і особливо було їм це чути не дуже приємно, а якщо ви не вжите слово «страшно», дізнаючись, що перша партія таких інструкторів буде готувати практично цілу бригаду. Згідно статутних правил французького війська, бо в французькому війську є такі структури, які називаються «Іноземний легіон», куди делегуються властиво інструктори і підбираються інструктори в певній кількості до особового складу. Так ось особовий склад бригади дозволяє залучити інструкторів приблизно в межах 2,5-3 тисяч. Тому що, ну, не будучи, ми ж розуміємо, що французький спеціаліст не буде працювати там 12 на чи 8 на 8, 7 на 7. Будуть зміни, тобто це будуть ротації, тобто це буде вже серйозна, потужна присутність поки що інструкторів. А завтра я впевнений, що не тільки французькі, але і естонські, литовські, цілком імовірно польські, чеські інструктори спочатку, а потім і просто окремі збройні формування у складі Збройних сил будуть спільно, як кажуть французи, лікоть до ліктя, чинити спротив агресорові і допомагати Україні звільнити територію від окупантів. Це порядок денний, визначений вже в Європі. Основним і головним ворогом у всіх воєнних іграх, які відбуваються, наприклад, у Франції, і, що дуже важливо, Німеччині, вже немає елементів приховування, що так, Росія не називається, але географічно вона вказується. Тобто, звідки буде імовірна атака, щоб під час навчання відповідні військові одиниці підготувалися до її відбиття. І властиво ця стратегія, яка обрана Заходом, практично закріпилася форумом у Швейцарії. То розумієте, я би це розглядав військова допомога. Військова – це якби виконавча гілка влади, а ситуація, яка форум, саміт миру, перепрошую, це була законодавча форма влади. І от це будуть люди формувати, з одного боку, законодавство, і будуть до виконання робити це національні держави, розподіляючи свою часткову участь у забезпеченні фінансами, зброєю і живою силою. Ну і плюс, звичайно, не можна не відмітити, що форум миру проходив ще на тлі
погодження перемовин, допущення до перемовин України і Молдови до рамкових угод Європейським Союзом. Тобто вдалося переконати непереконливого Орбана в тому, що його перебування в Європі буде ставитися під питання в Європейському Союзі. Ставиться питання тоді, коли він буде йти не там думати, піти чи не піти, а йти супереч позиції Європейського Союзу. Це також про зміцнення європейської єдності. Це також про зміцнення і розуміння важливості забезпечення безпеки усього Європейського Союзу. Бо не можна розподіляти між країнами, які розташовані поза Європою, скажімо так, європейську відповідальність. Це добре розуміння. Для мене це подорослішання, скажімо так, європейських еліт. І з іншого боку, на тлі вже європейських виборів, які так перелякали багатьох своїм, ну скажімо так, достатньо приголомшливим результатом перемоги в багатьох країнах крайне правих популістів, то, наприклад, ситуація у Франції спочатку був шок, а тепер аналіз. І згідно цього аналізу ще може так вийти, що партія, яка підтримувала Макрона, тобто пропрезидентська партія, може ще на тлі цих виборів поправити свої ситуації, бо крайні праві між собою пересварились, крайні ліві між собою пересварились, йдуть один проти одного, не хочуть узгоджувати свої кандидатури, бо у Франції мажоритарна система виборів. І якщо ти не узгодив, якщо ти висунув двох лівих на один округ, переможе правий. Якщо двоє крайні правих на один округ висунули своїх кандидатів, то переможе, ну, лівий може, а швидше всього в таких випадках перемагає центр. І тому тут ще невідомо, чи був виправданим ризик Макрона щодо оголошення до термінових виборів, чи не був. Моя особиста оцінка, приватна, це особиста моя думка, що це буде реально успіхом для партії Макрона і Макрона самого. Може, це не висловиться у збільшенні мандатів, може навіть в якомусь зменшенні, але це збільшить впливи і самого президента, і його політичної сили, яка послідовно і дуже потужно зараз підтримує Україну. У самій Франції збільшиться їхній авторитет і їхні можливості впливати на суспільну думку у підтримці України. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, от на тлі цього саміту дійсно багато всього цікавого сталося і багато того, що може вплинути на подальший перебіг подій, але ще на тлі цього саміту виступав Путін. І Путін виступав нібито з останнім, як то кажуть, китайським, російським, таким от російською пропозицією миру. Віддайте нам Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку області, виведіть свої війська і ми зупинимо війну. Що з вашої точки зору це було? Чому Путін виступав саме на тлі саміту миру? Я думаю, що це, звичайно, це в піку саміту миру, це зрозуміло, але це ще й був елемент залякування. Тобто ми погоджуємося на завідомо неприйнятні Україні умови. Ми погоджуємося на фактично ультиматум переможця, бо, ну, давайте відверто говорити, немає жодних шансів, навіть, я не знаю, теоретичних, які можуть розрахувати, ну, не знаю, штучний інтелект вам може цього ніколи не розрахує, або вкаже, що це будуть нульові шанси захопити Путіну всю Україну, захопити Київ в тому числі. Тобто без, скажімо, капітуляції України він ніколи не отримає виконання тих пропозицій, які він зробив. Тобто це свідчить, що він підтверджує, я воював і буду воювати до самого кінця. Жодних інших пропозицій у нього для світу немає. Тобто це для мене, я розцінюю, що він залякував таким чином учасників саміту. Не спрацювало. Ну, бо українцям цими дурницями не залякати. Бо, до речі, там ще наголосимо, що на тому, що Україна має роззброїтись, бути, не вступати в НАТО, нічого він не сказав за ЄС, таким чином, якби
роблячи себе вигляд такого поміркованого політика, ми чудово розуміємо, яким політиком він є, якою людиною він є, просто звичайним диктатором, і політика для нього тільки як засіб продовження війни або обґрунтування її. І тому це треба, це слід розцінювати як погрозу. І, до речі, скажу відверто, французькі, німецькі джерела, які я читав, дивися, що Польща пише, і іспанці навіть, бо там трошки відбувається активність, то на тлі цього так всі обговорювали, всі згадували ядерну зброю, але ніхто, я не чув жодного, навіть чи політолога, так мовити, симпатика правих чи політолога симпатика лівих, ні від кого я не чув пропозиції підтримати або серйозно розглянути, що каже Путін. Вони кажуть, це погроза, за ним може послідувати погроза, реальна погроза, там підведення, наприклад, тактичної зброї до кордонів України або щось таке. Це може бути як наслідок. Це завжди робиться таким чином. Ми вам пропонували мир, ви не хочете, тепер ми посилимо війну. Тому це погроза, яка не спрацювала ні на українців, ні на західний світ. Гаразд, чи слід чекати на другому саміті мира, про який вже кажуть, що він має відбутися до початку виборчої виборів в Штатах, а це в листопаді, нагадаю вам, і що буде другий саміт миру, на який і треба вже запрошувати Росію? Чи слід чекати, що дійсно на другому саміті миру буде вже ще ближче до підписання якихось мирних угод, і саме Росія буде присутня серед тих країн, які були цього разу? Я бачу такі настрої у країн глобального півдня, це Бразилія, Китай, я там бачу ці настрої. А тут в Європі ці настрої інколи, але, тобто не інколи, інколи і деякі крайні праві і крайні ліві політичні сили висловлюють, але вони завжди кажуть, але все залежатиме від України. Тому я не бачу інших можливостей, навіть якщо цей саміт буде проведений буквально в кінці року, інших можливостей, ніж посилення тиску на російських окупантів, посилення, скажімо, впливу на країни, які хитаються, але жодних підписаних угод я не бачу в перспективі. Я не бачу, і властиво, швидше всього, не буде нічого іншого, як тільки можливо підвищення, пропозиція підвищити рівень до присутності, наприклад, Сі Цзіньпіня, якщо туди приїде Путін. Я не бачу такої необхідності, тому що Сі Цзіньпінь, китайський лідер, не є особою, яка може бути для України тою інституцією, яка виступить гарантом мирного процесу. Це країна, яка тримає сторону, країна тримає сторону Росії, і тут я не бачу жодних перспектив. Говорити про те, що до кінця року може щось змінитися, зміниться, посилиться Україна. Я впевнений, що до кінця року вже з'явиться авіація, можливо, не тій кількості, яка би нам хотілося, авіація західна у нас. Має бути посилені дії на лінії фронту, тільки тоді можна думати про наступний інший, якісно вищий, якісно кращий етап саміту миру. Тому що саміт миру при незмінній сталі на фронті, це далі буде перетворюватися, ну скажімо, я не хочу вживати слово фікція, формальність, ні, це буде перетворюватись на історію про слабкість позиції Заходу і України. Тобто тільки з сильних позицій, з посилення позицій і України, і Заходу можна буде говорити про швидке проведення саміту миру. Тому що я би підкреслив ще одну фразу. Україна не має права, не те, що немає права будувати свою політичну зовнішню діяльність і тим паче свою військову, воєнну діяльність, розвиток військових збройних сил України, оглядаючись на вибори в Сполучених Штатах. Це не правильна позиція. Це позиція, яка може працювати там для Кабінету міністрів, для зовнішньополітичних дій України, але це зовсім не має впливати на підвищення якості українських збройних сил,
на підвищення якості українських посилення з боку України лінії фронту і переведення війни з, скажімо, стримуючого до стримуючого атакуючих факторів. Я не бачу, щоб це, принаймні зараз непомітно, я дуже хочу це вірити, але непомітно, що таке зрушення буде до кінця року. Воно може початися до кінця року, але це не означає, що цей початок призведе до такого послаблення російського агресора і такого посилення України, що на саміті миру можна буде диктувати умови, диктувати порядок денний, скажімо так, з позиції посилення України. Гаразд, останнє запитання. 2 березня 2022 року Генеральна асамблея ООН випускала вже резолюцію. Вона мала назву «Агресія проти України». І тоді її підписала 141 держава. Зараз ми маємо на вчора 80, на сьогодні, на понеділок, 78 держав, які підписали цю нову угоду, нову резолюцію Генасамблеї. Скажіть, будь ласка, така кількість країн. В минулому разі ця резолюція не спрацювала аж ніяк. Ми 2,5 роки живемо під впливом війни, ми всі знаємо, що це таке, люди вмирають. Чи не буде так, що і ця підписати оцю от резолюцію і фікція? Чи не буде так? Це точно не буде фікцією. Організація Об'єднаних Націй. Це трошки інша структура. Давайте, це напевно окремо ми мусимо робити передачу про впливи її і використання Організації Об'єднаних Націй для забезпечення інтересів окремих груп держав і навіть інколи терористичних організацій, як це відбулося, наприклад, з Росією і ЧВК «Вагнер», яке виконувало, як виявляється, роль миротворців у Центральноафриканській Республіці за резолюцією ООН. Кожна резолюція ООН, це, як на мене, це інформаційно-декларативний характер. А резолюція, яка мала місце після проведення саміту миру, це демонстрація стискання, ущільнення лав підтримки. Так, підписало менше, але це стабільна, достатньо потужна сила для того, щоб впливати на процеси і в Європі, і впливати на процеси в світі для того, щоб світ в інакший спосіб сприймав європейські реакції на війну, яка точиться саме в Європі, саме на терені європейського континенту. І цю війну розв'язала Росія. Тут насправді, коли ми пригадаємо просто Другу світову війну, також тоді в Лізі Націй було значно більше країн, ніж ті, які брали участь у війні, наприклад, на боці союзників. Значно більше. Їхня кількість була значно менша, ніж, менша дещо, ніж ті, яка підписала, яка брала участь у саміті миру. Ну, підписало менше, але одна справа підписати резолюцію, друга справа не приїхати на саміт. Навіть присутність, це також важливо, тому що присутній представник тої чи іншої країни, він доносить до найвищого керівництва своєї держави інформацію про те, що він почув, і аналіз, який він зробив. Тому я вважаю, що і Рамштайн, і саміт миру, і будь-які інші міжнародні ініціативи, вони всі складаються в один кошик, терезів, який рано чи пізно переважить. Але головним тягарем, головною структурою, яка буде забезпечить мир в Україні і буде гарантом не відновлення бойових дій з боку Росії, це українські збройні сили. Тому немає підстав для, скажімо так, розчарувань, чи немає підстав для зневіри. Це все абсолютно зрозумілі лінійні процеси, але вони рухаються рівнобігло, паралельно із діями сил оборони України. Це і всі структури, які тільки діють. Так буде змінюватися тактика, так все буде посилюватися, але
Україна прав це правильний, абсолютно, скажімо так, дипломатично якісно заточений хід. Саміт миру. Україна готова до миру. Є умови, на яких вона одразу припинить всі бойові дії на момент, коли будуть виконані її вимоги. Ми не прагнемо продовження війни. Ми хочемо зупинити кровопролиття, але ми хочемо, щоб і зупинка війни, і зупинка кровопролиття відбулися на справедливих міжнародно законних підставах. І тільки і властиво ті країни, які підписалися, повністю погоджуються з такою позицією України. Це багато. Для мене це великий і потужний табір, який, скажімо так, не дасть агресорові вільно рухатись. А в подальшому вільно рухатись міжнародному, скажімо так, ворогу. Вони і так там ледве плавають в районі там Казахстану і Узбекистану з Азербайджаном. Але тим не менше, зараз петля економічна на Росію буде затягуватись, і чим більше країн буде цю петлю тягнути, тим швидшим буде результат. Тому для мене це оптимістична кількість країн, які підписали угоду і брали участь. І впевнений, що наступний саміт миру, він буде додавати, він буде каталізувати, прискорювати інші міжнародні процеси. Тому що коли країна демонструє незламність з одного боку, непоступливість з одного боку, але бажання домовитися на справедливих умовах з іншого, це те, що дуже часто вибиває з руки зброю тих, хто намагається скритикувати Україні, що вони хочуть тільки воювати, тільки не мають перспектив, що ми їх озброюємо, а не маємо кінцевого бачення, що буде. От властиво саміт миру вибудовує кінцеве бачення миру по-українському, яке підтримує це бачення. Така, як на мене, достатньо солідна кількість країн. Я дякую вам і приєднуюся до вашого позитиву. До зустрічі нової в нашому ефірі. Андрій Шкіль, політичний оглядач із Франції. Дякую, мирного вам дня. До побачення. Ну, а ми продовжуємо велике питання за хвилиночку тут на Першому міському, тож будьте з нами. На Першому міському продовжується велике питання. Дякую, що ви з нами. У другій частині ми хочемо поспілкуватися з Іваном Киричевським, військовим експертом Defense Express, який прямо зараз в нашому етері. Пане Іване, вітаю вас. Доброго дня. Ви, впевнені, теж слідкували за всім тим, що відбувалося на саміті миру у Швейцарії, бачили всі ті повідомлення, які розміщували і наші засоби масової інформації, європейські, світові, мабуть, і бачили те, що писав і розмовляв там з аркуша Путін. Ваші висновки, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи буде нам легше дихати, і чи це шлях до миру? Оце от саміт миру перший. Скажу прямо текстом те, що думаю. Зважаючи на специфіку того періоду війни, який ми вступили, ми зараз йдемо ще в періоді війни на виснаження, на жаль, війни такого типу завершуються лише одним. Коли одна із сторін повністю втрачає вести сили, вести будь-які бойові дії. Ну, тобто, знаєте, буквально це не так, що там ми десь от вийшли на якийсь результат на полі бою, зафіксували політичних домовленостей. Це виглядає буквально так, що коли там або, дай Боже, Росія, або, не дай Боже, ми, от просто якось вечора зрозуміємо, що все, далі завтра ми воювати не можемо. Відповідно, в даному контексті, на жаль, Захід, там де проведений за принципом пан сказав, що кожуха дасть пана слово тепле, він особливої уваги насправді не заслуговує. Тому що проблема Росії треба вирішувати двома методами. Добре слово і пістолет. Про добрі слова вчора були, але там, правда, кажуть, якісь нюанси з трактуванням пішли, що насправді прем'єрка Італії не говорила про капітуляцію Росії, а пістолет нам все рівно ніхто не спішить давати. Тому от виходить якось от так, що нам будь-яку реалізацію наших бажань, планів, можливостей доведеться вигризати самостійно. Тому що, знову ж таки, наскільки розумію, у вас ще була розмова з гостем з Франції, ну от там вже, якщо вже навіть французькі профільні ресурси починають насторожувати, що незалежно від того, який там результат може отримати Марін Ле Пен на виборах, що це може підважити оборонні спроможності Франції, ну, в тому числі по допомозі України. Ну от
сторони, у нас вже подібний досвід вигризання того, що нам треба, самостійно є. Ми якось півроку свій час без прямої допомоги від США протрималися, і слава Богу. Але при цьому ми чуємо президента Зеленського, який сказав, що цього разу був підписаний договір з США, історичний, черговий історичний, ми це не перший раз чуємо. Що у цьому пакеті? Що це за підписання такої якоїсь угоди з США, яка так сильно може вплинути на подальший хід війни? Ну, знаєте, я думаю, що коли глава держави говорив про те, що це історичний пакет, то він мав на увазі просто, що це подія в історії, що він навряд чи там мався на увазі, що це прямо щось таке, що там от прям вплинути на хід війни. Тому що реально те, що там закладене, воно буде вже проявлятися, тому ці ініціативи реалізовуватимуться. Тому що, правді, там, наприклад, було формулювання, що не тільки F-16, але там ж можна читати як завгодно. Чи нам американські партнери розширять лінію бойових літаків, які там можуть бути поставлені? Ну, в теорії, нам же F-16 може замінити нішу тільки МІГ-29, щоб замінити Су-27, треба F-15. Про всяк випадок, спойлер для любителів концепції, як це так на зоопарку літаків літати? Хай вони спробують знайти приклад будь-якої великої країни, в якої нема зоопарку бойових літаків. Вони дуже здивуються. Тому що навіть Польща, здавалося б, з її розміром і та може не тримати зоопарк літаків, не кажучи про США, там де F-18, F-15, F-16, що в них там ще залишилось, і навіть от два типу літаків п'ятого покоління бойових, не кажучи про різноманіття там літаків забезпечення. Знову ж таки, там про якісь різні оборонні там угоди, підряди і тому подібне. Знову ж таки, наче пункти прописані, але треба подивитися, як це все буде реалізовуватись на практиці. Ну тому що окей, ми вже маємо прецедент, коли два роки розмовляли про завод Rheid Metall, от якось да, нарешті за два роки якісь от окремі потужності розгорнули. Але це два роки із Rheid Metall, який там, знаєте, рвав рубаху на собі, що вони лише не завтра готові нам по 200 пантер на рік робити. Ну що, де 200 пантер? От приблизно так само і тут треба бути обережними з оцінками, що там от ми щось таке підписали суперське. Підписали добре, тепер треба дивитися, як воно буде реалізовуватися. А з вашої точки зору, ця зустріч, яка відбулася, ці 78 країн, які підписалися, чи можуть серед цих країн знайтися ті країни, які поки нам ще не допомагали? І зараз вони, підписанти цього саміту миру і учасники цього саміту миру, вони можуть нам допомагати хоч потрошечки, і нам буде трошечки легше на військовому фронті? Ну, наскільки ж можемо зрозуміти, там якраз були про пункти про якісь такі небойові речі, ну, наприклад, там демілітаризація АЕС, про відсутність бойових дій на морі і тому подібне. Там, звісно, з однієї сторони, сильно неправі люди, які там починають розповідати, ой, так зерновий коридор так безумовно діє. Ну, ж типу морські дрони є такий автоматичний функціонал. Ні, даруйте ніфіга, тому що не від хорошого життя вчора показували в Одесі чи в одну цей морський дрон, знаєте, з явно спрощеної конструкції з причіпним мотором. Тому що, грубо кажучи, ми тільки наступаємо новий виток протиборства на морі, там, де нам треба будуть простіші, більш масові морські дрони. Тобто, з однієї сторони, тобто тут про всяк випадок треба окреслити, що вважаючи на специфіку регіону, Чорноморські всі діла, тобто стабільність зернового коридору все рівно ще треба завойовувати. Але тут же ж мова про те, що ми цю стабільність, наприклад, зернового коридору хочемо отримати дипломатичним шляхом, що якби виключає можливість використання зброї. Тому тут той самий випадок, коли навіть би якби дуже би хотілося, бо щоб там, знаєте, wishful thinking, щоб там, знаєте, запрограмувати, щоб хтось нам щось дав такого відчутного. Ну, поки що не варто сподіватися. Варто краще сподіватися в даному випадку на той симпатичний морський дрон з причепним мотором, який показали вчора в вашому прекрасному місті. Гаразд, ми маємо на тлі того, що відбувалося в Швейцарії, ще й виступ Путіна про ці от останні російські пропозиції щодо миру і так далі. Сьогодні Нарішкін, до речі, виступав, щось сказав, що якщо ви не погодитеся з Путіним цього разу, наступного разу будуть більш жорсткі умови і так далі. А що ви скажете з військової точки зору, чи є в них сили на все те, що погрози ми бачимо? І бачимо їх вже не перший раз. Ми бачимо того Медведєва, який на підпитку завжди там щось погрожує і так далі. Зараз вже Нарішкін звідки з нари якоїсь виліз. А що з цього нам? Знаєте, можна було б на ці всі їхні заяви відповісти приблизно так невербально, як зараз. Ну, звісно, невербальною відповіддю тут же обмежитись, на жаль, не можна, тому тут виходимо ось з чого. Ну, справді, з однієї сторони, Росія має дуже великий запас вести дуже довготривалі бойові дії з тою інтенсивністю, яка вона є.
Але та інтенсивність, яка вона є, це коли от вони вже кілька тижнів підряд без особливих зусиль намагаються розгорнути наступ в районі невеликої ділянки фронту біля Очеретиного, щоб спробувати прорватися в район цієї траси на Костянтинівку і Покровській, і, в общем, результат приблизно той же самий. Бо ж так само, як вони там доблісно і героїчно намагаються вже, як там, уже півроку схоже, як там вони при великому наступі на Запоріжжі споткнулися об роботи, і відповідно там туди-сюди, от, на жаль, позиційні бої в стилі Першої світової. Тому тут виходить історія яка: вони можуть воювати довго, але щоб задовольнити територіальні претензії, які вони висувають, ну, тут, на щастя, ні. Тому лишаться тільки, ну, якось так. Гаразд. На тлі, знов-таки, саміту миру ми багато чуємо про F-16, ти, як і ви казали, і багато інформації про це. Коли ми все ж таки їх побачимо? Чи є якісь хоча б... Ну, знаєте, ми завжди там 2-3 тижні, до кінця року, до кінця літу. Час минає, хлопці вже, мабуть, підготувалися, літаки, мабуть, вже підготовлені, все підготовлено, небо навіть є, але літаків все нема. Коли можна їх побачити буде в нашому небі? Знаєте, я думаю, тут доречніше буде послатися просто на пряму мову начальника авіації повітряних сил Голубцова, який так і сказав, рецензію на перше використання F-16 в Україні мають взагалі-то дати російські окупанти, які виживуть. Ну, на жаль, доведеться чекати рецензії звідти. А чи дійсно F-16, от відразу, як тільки з'явилися в нас в небі F-16, відразу полегшення на фронті, відразу якісь на фронті зворушливі дії і так далі. От дуже багато людей сподіваються на F-16 як на якусь на чудо якесь. Раз воно і сталося, і все класно. То, знаєте, доведеться розвести архетипічне мислення, магічне мислення і реальну бойову обстановку на фронті. Тому що, скажімо так, окей, те, що росіяни десь там закупоровані в районі Вовчанська, це, зокрема, результат, в тому числі, активного використання західних керованих авіабомб в нашу авіацію. Хтось це помітив? Ні. А якраз про архетипне мислення, щоб там, знаєте, от наступає якийсь там день, обов'язково там має щось трапитися таке, знаєте, в стилі статики, там гром, чорне небо, і на росіян починають падати там каміння з неба, і вони починають так, знаєте, отак рости їхнє там показник втрат, що там, знаєте, в режимі реального часу по пару десятків за одну хвилину, так, на жаль, теж не буде, тому що це неможливо технічно. Тому я так підозрюю, що вийде по факту приблизно так само, знаєте, як з ситуації з Овчанським. Тобто там маємо перший успішний приклад масованого використання нашої літаючої артилерії, яка дає відповідний результат у неживих русських, які стали раптом хорошим, тільки хто ж це помітив? Підозрюю, що за F-16 може вийти рівно так само. Тобто, якщо це не будуть праворежимі камні з неба і по 20, і ріст втрати російських окупантів там по 20 чоловік за хвилину, то скажу, що це, мовляв, не то. Не ті F-16, але ну, інакше не буде. Гаразд, а чи є все ж таки сили у Європи? От зараз вони підписалися, вони побачили один одного, сфотографувалися всім світом, мирним світом, нормальним світом. А чи є в них ще можливість нам допомагати? Знов таки з'являється і російський ПСО, який каже, все, на складах нічого нема, все вже використано. Ми чуємо президента Трампа, який каже, все, я зупиню і нічого не будемо давати. Політичні якісь зворушення, там вибори, сям вибори. Чи є все ж такі сподівання, що все це вкупі дозволить країнам, які підписалися, які промовчали, все ж таки допомагати нам? Чи є в них чим допомагати? На жаль, нема тут, краще сказати прямим текстом. Тому тут нам доведеться самим. Те, що, звісно, росіяни можуть там... Знаєте, є одна проблема. Якщо навіть, якщо десь росіяни повідомляють на диво правдиву інформацію просто своєю метою, це ж не заперечує об'єктивно факту, що, на жаль, десь щось могло вичерпатися. Якщо от нас там, якщо згадувати відкриті джерела, величений стратегічний резерв 100 танків югославської там копії Т-72 добуті десь взагалі в Кувейті, ну, тобто, де Кувейт, де Європа, ну, ремонтувати в сенсі будуть Європі. Ну, тобто, можна уявити, наскільки це все там, скажімо так, складно. З іншої сторони, ну, росіяни ж на мотоцикли з мангалами, і там остатки Т-62 вигрібають, теж ж не від хорошого життя. Тому, знаєте, така от рівна, скажімо так, ситуація такого пропорційного виснаження з обох сторін. Тому що, з однієї сторони, справді, доведеться зараз робити тільки виключно нове озброєння, тому що старе якби закінчилось. А з іншої сторони, росіяни не можуть похвалитися тим, що там у них там прям неймовірні запаси залишились. Ні,
Тому от так от і виходить. Нам, якби з однієї сторони, нема де сподіватися на нові танки, а їм доводиться брати мотоцикли з мангалами. Ну, тобто нам сподіватися, нам захищатися і молитися на ЗСУ. Розгортати оборонне виробництво, власне. Саме так. Ну і допомагати нашим хлопцям, які на фронті. Не забувати про те, що вони там потребують нашої допомоги будь-якої. Від кожної копійки все ж таки для них це і дрони, і зброя, і все, що завгодно. Я хочу подякувати вам за розмову, відверту, як і завжди. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express сьогодні. Сподіваюсь, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося в етері, ми все ж таки будемо говорити, що все добре, все класно. Та мало би хотілося. Дякую. Тримайтеся, пане. Дякую вам. До зустрічі. Ну і дякую всім вам за те, що були з нами, з великим питанням. Великі питання залишаються, тож наступного разу, на наступному тижні, ми зустрінемось з вами саме тут, в етері першого міського, ми будемо підіймати інші великі питання. Хоча найголовніше велике питання залишається – це мир на нашій землі. Ми сподіваємося, що він наступить дуже швидко. Незважаючи на те, що є такий сусід, незважаючи за те, що в нього є зброя, ми все ж таки сподіваємося, що мир наступить. Тож тримайтеся, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, допомагайте військовим. Ну і знайте, що все обов'язково буде Україна.